Телефони надрузки. У мережі порівняли витривалість двох флагманських смартфонів – 8-го айфона і Samsung S8. Відео виклали у YouTube. Телефони кидали з різною силою, щоб перевірити міцність скла, яким у цих моделей вкритий не лише екран, а й корпус. Одразу після падіння перевіряли, чи продовжує гаджет працювати. Apple позиціонує скло нового iPhone 8 як найміцніше на ринку. Однак на відео видно, що скло нового яблучного смартфона тріскалося при першому ж падінні. Не витримав такого випробування і Samsung.